Привіт! Доброго дня! Запрошуємо усіх до бібліотеки Барневелда, де ми займаємося в кружку читання для українців нідерландською мовою. Хто хоче вивчити нідерландську мову, будь ласка, ми займаємося по вівторках з 12 до часу і вечірній час – це з 7 до 8 вечора. Ми зустрічаємо тут українця з Барнафелду, Фуртхаузена та Деглінту. Ми разом читаємо та перекладаємо. Якщо вам це подобається, якщо ви хочете також вивчати разом з нами нідерландську мову, будь ласка, приходьте. Ласкаво просимо усіх.